Прийшли до кінотеатру подружки Ірина Гордійчук та Аліна Ріпна. Квитки купили на вечірній сеанс. Говорять, готові дотримуватися всіх карантинних заходів, аби не сидіти вдома. На карантині постійно. На карантині по телевізору дивилися одні і ті ж фільми. З рекламами – сумно. І зараз радіємо, що прийшли в кіно і подивимося «Пірати Карибського моря» на великому екрані. Приходити в кінотеатр треба в масці і дотримуватися соціальної дистанції. У вестибюлі на підлозі наклеєні вказівні стрічки. В залі розсаджують людей через крісло. Поряд тільки ті, хто прийшов удвох. Зал можна заповнювати лише на 50%. Дві людини. Вони живуть разом, приїхали в одному авто, вони купили квитки, то буде безглуздо, щоб вони розсаджувалися. Ви на сайті можете обрати своє місце, але обов'язково воно буде через одне. Наприклад, якщо ви йдете один чи у вас двоє, ви обираєте собі два місця через одне. Таким чином, ніхто до вас, до вашого місця не зможе викупити це місце, там, наприклад, за 1,5 метра. Ось. Тому в будь-якому випадку ви будете сидіти окремо від інших відвідувачів кінотеатру. В кінозалі люди мають сидіти в масках, їсти попкорн та пити напої в кінотеатрі дозволяють, якщо зал заповнений менше, ніж на 50%. Тоді маски можна буде зняти. Якщо ви сидите в залі і на весь зал площею 600 квадратних метрів сидить 4 людини, то я нічого поганого не бачу в тому, щоб взяти попкорн, пепсі з собою і зняти маску. Якщо зал заповнений повністю на 50% і тобто це вже попкорн, ніхто через маску його їсти не буде. І, тобто для мінімуму всіх ризиків тоді тільки масочний режим і попкорн пропоную і рекомендую брати з собою додому. Перед сеансом та після фахівці по роботі з клієнтами протирають антисептиками спинки, крісел, поручні, підстаканники, дверні ручки тощо. Один раз на півгодини прибирають у вбиральнях та вестибюлях. Спеціальним дезінфікуючим засобом промивають підлогу. Також у них є графік прибирання в туалетах, за яким вони прибирають сушилки для рук, знову таки двері, ручки дверей, унітази і рукомийники, крани. Персоналу щодня перед виходом на роботу змірюють температуру. Записи роблять в журнал температурного скринінгу. Відвідувачам температуру в кінотеатрі не міряють. Практика показує, що температура може піднятися за 2 години, поки він знаходиться в ТРЦ. І правильно було б її змірювати на вході в ТРЦ. До кінця цього тижня вечірні сеанси показуватимуть. В подальшому це залежатиме від епідситуації в місті. В порівнянні із роботою кінотеатру до карантину сьогодні людей прийшло на 90% менше, розповів директор кінотеатру Микола Дубенчук. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.